прошу привітати. До 3 мільярдів євро військової допомоги Франція надасть Україні вже цього року. Всебічна підтримка нашої країни у війні з Росією – пріоритет для офіційного Парижа. На цьому наголосила президентка Національної асамблеї Франції Єель Брон-Піве. Голова французької делегації національних зборів виступила перед українським парламентом. В емоційній промові згадала тісні історичні зв'язки між нашими країнами та подякувала українцям за мужність, з якою ми боремося не лише на воєнному, а й на дипломатичному фронті. Своєю чергою голова Верховної Ради Руслан Стефанчук наголосив, що підтримка Франції для нашої країни дуже важлива. Висловлюємо глибоку вдячність Франції за те, що вона однією з перших надала Україні боєприпаси зразка НАТО. Створила коаліцію артилерії, коаліцію з постачання далекобійних ракет і авіабомб. Стала ініціатором танкової коаліції. Підтримувала формування коаліції літаків. Будувала і будує для України корвети та катери. Стала першою державою, яка направила спеціалістів для розслідування і документування на деокупованих територіях України воєнних злочинів, які скоєні Росією. Запевняю вас, що ця підтримка є і буде довгостроковою. До неї додається також економічна та фінансова допомога, не враховуючи необхідну гуманітарну допомогу для реагування на надзвичайні ситуації з більш ніж 300 мільйонів євро, витраченими безпосередньо через неурядові організації, агенції ООН або міжнародні організації. А на французьких теренах хвиля солідарності дозволила прийняти біля 100 тисяч біженців. Наші місцеві громади мобілізувалися, аби забезпечити навчання у школах для 18 тисяч українських дітей. У цьому контексті я з гордістю можу сказати, що національні збори Франції від самого початку не стояли осторонь. Під час зустрічі з головою національних зборів Французької республіки Єель Брон-Піве Руслан Стефанчук наголосив на важливості підписаної двосторонньої безпекової угоди, яка діятиме наступні 10 років. Сторони також обговорили співпрацю в оборонній сфері, зокрема, подальше постачання озброєння та військової техніки, а також започаткування спільних проєктів з виробництва зброї. Окремий акцент було зроблено на підтримці прагнень України до ЄС та НАТО та актуальності реалізації української формули миру. По завершенню зустрічі спікер парламенту Руслан Стефанчук та президентка національних зборів Франції Єель Брон-Піве зробили спільну заяву для преси. Наші парламенти можуть співпрацювати по багатьох нюансах, в тому числі і по прийняттю дуже важливих рішень, пов'язаних з подальшим санкційним режимом на Російську Федерацію, пов'язаних з замороженням і використанням активів Російської Федерації, а також інша низка саме парламентських активностей. Підтримка з боку Франції насправді має багато вимірів і надається у різних площинах – дипломатичні, економічні, гуманітарні, військові та фінансові. І запевняю вас, це триватиме й надалі. Так само відповідь на будь-які потреби, які ви матимете у цій складній ситуації. Франція – це держава, яка володіє ядерною зброєю в Європейському Союзі. Це держава, яка має найбільшу армію в Європейському Союзі, крім Сполучених Штатів, і це важливо. Франція має свої технології, і вона є першою в світі за ракетним виробництвом повного циклу, літакобудування військових повному циклу. Сьогодні ми бачимо, що пан Макрон активізував внутрішньоєвропейську дискусію. На сьогодні Франція відстоює, і сьогодні спікерка про це згадувала, саме те, щоб європейський континент, європейські держави були більш спроможні військово захистити себе, захистити континент, захистити європейську архітектуру безпеки. Але все це в комплексі сьогодні, ця дискусія тільки посилює підтримку України. Франція у всіх на вустах вже довший час. Ми вдячні Франції за ту підтримку, яка вона надала Україні попередні роки повномасштабного вторгнення, за те, що вона стала фронтменом і лідером по забезпеченню України зброї, лідером кількох коаліцій, насамперед коаліції артилерійської, протиповітряної, танкової коаліції, які зараз формуються в рамках Рамштайн.